От є книжки, а є екранізація книжок. Тобто, знаєш, щоб не читати, подивитися, про що писали там автори, казкарі, який варіант більше подобається тобі? Який варіант більше подобається мені? Почитати. Ну, тому що ти коли читаєш, ти ж бачиш у власній уяві все. Ти собі можеш змалювати, як хочеш. А коли ти дивишся чиюсь думку, то тут вже, ну, запитаннячка будуть виникати. А в дитинстві як було? А як було в тебе? У мене? Ну, у мене, в принципі, в дитинстві я любила, звісно, дивитися мультфільми. Так. Але зараз також я віддаю перевагу вже читанню, тому що, знаєш, як то подорослішала, зрозуміла, що книга «Наш друг», треба її читати, тому що поки в школі примушували, взагалі було не цікаво. Проте Наталочка Чінтелян каже, що екранізація книжок – це… А що вона каже? Зараз дізнаємося. Як думаєте, скільки всього у світі екранізованих книжок? Загальна кількість сягає 10 тисяч. Ми підготували для вас унікальну підбірку популярних екранізованих книжок. Тож сідайте зручніше і дивіться. Люди постоянно ищут способ ненадолго сбежать от реальности. А что может быть лучше, чем новые удивительные миры, приключения и эмоции? Одними из самых популярных фэнтезийных произведений последние несколько веков были книги. Некоторые из них с тех пор адаптированы в виде фильмов и... Первая книга в нашем списке – это серия книжок про Гаррі Поттера, автор якої є Джуліан Роулінг. Найпершу серію екранізували у 2001 році. Ролі головних персонажів зіграли Деніел Редкліф, Руперт Грінт і Емма Уотсон. Нещодавно стало відомо, що у 2021 році розпочалась робота над кінопроєктом, дія якого відбувається у всесвіті Гаррі Поттера. А вже у 2022 році очікується прем'єра триквела «Фантастичні тварі». Я наділила тебе силою, сестренка, але ти все така ж безпомощна. Це моє королівство. Наступну сходинку посідає роман-епопея англійського письменника Джона Толкіна «Володар перснів». Книга була настільки велика за об'ємом, що її розділили на три частини – «Братство кільця», «Дві фортеці» та «Повернення короля». Це найвідоміша та найпопулярніша книга 20-го століття. Режисером екранізації став Пітер Джексон. Він розпочав роботу у 1997 році, до якої залучив приблизно 3 тисячі осіб. Швидко з дороги! Укриття! І запомни, Фродо, кольцо стремиться вернутися к своєму хазяїну. Воно хоче, щоб його знайшли. Будемо надіятися, що наше присутствие залишиться незамеченим. Пітер Джексон вирішив спочатку відзняти цей роман, а вже потім взявся за екранізацію «Хобіта» як продовження. Хоча за літературною хронологією першою була написана історія про маленьких жителів Середзем'я. Погуляємо, цьому все життя і весь наш резон. Нас чекають баришні, коханки. А ось цей гарний парубок – персонаж екранізованої п'єси «За двома зайцями». Автором комедії є український драматург Михайло Старицький. Історія написання починалась в далеких 80-х роках. Я своїй дочці женихаючу, а ви на все готовенька. Що відбувається? Ти що, сюди добралась уже? Мовчать! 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 Руки просять уже женихов. Послушай, це возрастне. Вона сошла з ума. Безумна, буянер гавкає тут. Почему прервали ритуал, а? Оно тебе продовжує! Усього екранізації «За двома зайцями» було дві. Комедійний художній фільм, знятий у 1961 році на кіностудії імені Довженко, та українсько-російський мюзикл, знятий у 2003 році. Далі у нашому списку мелодрама «Гудзик». Це історія про нерозділене кохання, яке тримає героїв протягом багатьох років і не може відпустити. Режисером стрічки став Володимир Тихий, який зняв його у 2008 році. У роман
Джона є продовження «Гудзик 2» 10 років по тому, які ще поки не екранізували. І завершує наш список історична повість Івана Франка «Захар Беркут». Лови були скінчені. Сьогодні ще хотіло ціле товариство вертати домів. Зараз, скоро лише по обіді. Дорога була вправді неблизька, але Максим обіцяв випроводити товариство простішою лісовою стежкою до Тухлі, а відтам до двора Тугара Вовка. Повість була написана письменником за півтори місяці у 1882 році спеціально для конкурсу. Було випущено дві екранізації за мотивами книги. Перша – українсько-радянський художній фільм 1971 року, режисером якого став Леонід Осики. Це народ наш. Каждое кольцо – это одна его община. Если хоть одно звено разорвать, вся цепь распадется. Та друга – українсько-американського виробництва. Режисерське крісло зайняли Актем Сейтаблаєв та Джон Гвін. Випустили кінострічку у 2019 році. Спокон віків ми жили у цих горах. Тут ми народилися. Ці гори зробили нас тими, ким ми є. Ось такий він красивий загадковий світ книжок та фільмів. Наталя Чинталян, Правда тут лайв. Я вам дякую за перегляд цього відео і рекомендую підписатися на канал «Правда тут», тому що матеріалу там багато. А ще буде приємніше, якщо ви залишите свій коментар і скажете, що вам подобається, чого вам хотілося ще дізнатися у нашому ранковому ефірі. Скоро зустрінемося. We'll be right back.